шановну аудиторію, наш гала-концерт відкрив фольклорний ансамбль «Калота» Дніпропетровської академії музики імені Михайла Глінки під керівництвом Тараса Хмелюка. Ансамбль створений силами теоретичного відділу академії. За декілька років свого існування ансамбль вже встиг завоювати певну сходинку у просторі народного співу. Вони є постійними учасниками міських та обласних фестивалів. Це і всеукраїнський фестиваль «Покрова на Хортиці», місто Запоріжжя, обласний фестиваль «Козацькі пісні Дніпропетровщини», місто Богуслав. Колектив вже має записаний диск та неодноразово приймав участь у відеофільмах, створених лабораторією фольклору та етнографії академії. У минулому, 2017 році, колектив ансамблю став почесним гостем на першому міжнародному фестивалі козацької пісні у місті Кривий Ріг. 22-й конкурс «Фестиваль Дніпрова пісня» імені Аріадни Костянтинівни Поставної націлений на підтримку і розвиток дитячих музичних досягнень, пошук талановитої і творчої молоді Дніпропетровщини. Цьогорічний конкурс-фестиваль проходив під гаслом «Музичний круїз» та передбачав розмиття жанрів, стилів, настроїв та фольклорних джерел. На сьогоднішній святковий концерт запрошені найкращі учасники фестивалю, які були відмічені нашим почесним журі. Інтрига всієї минулого тижня вирішиться наприкінці концерту, і переможці за усіма номінаціями отримують нагороди від нашого поважного журі. А на сцену запрошуються переможці конкурсу в номінації «Ансамблевий спів» старший хор «Тоніка» Школи естетичного виховання міста Царичанка. Шкільний хор «Тоніка» існує більше 20 років. За час свого існування колектив приймав участь у багатьох конкурсах та фестивалях, серед яких обласний фестиваль народної творчості «Родина моя Україна», обласний фестиваль хорової музики «Голоси Січеслава», 9-й та 10-й єпархіальний фестиваль «Пасха Красна на Приоріллі». Музика та слова Лесі Горової. Музика звучить. Викладач Антоніна Нас, концертмейстер Людмила Покотілова. Thank you.
переможець у номінації «Інструментальне виконавство соло» Матвій Хоменко, дитяча музична школа номер 8. Матвій – лауреат Всеукраїнського конкурсу фортепіаних ансамблів і концертів 2017 року, міського конкурсу «Музична веселка» 2018, Всеукраїнського конкурсу «Чарівний камертон» 2018. Михайло Жербін, прогулянка, викладач Ольга Шевченко. Thank you.
сольний спів Діану Воровйову, дитяча музична школа номер 8. Діана – лауреат міського конкурсу «Музична веселка» та володар гран-прі у конкурсі «Музичний калейдоскоп». Діана з раннього дитинства займається вокалом і в майбутньому мріє стати професійною співачкою. Музика Івана Орехова. Маленький блюз. Викладач Наталія Осипенко. Міжнародних конкурсів та фестивалів. За свій талант нагороджений почесними грамотами, дипломами та цінними подарунками. Марк мріє стати професійним співаком. Музика Ігоря Шамо, слова Дмитра Луценка, «Я ненавиджу війну», викладач Ганна Карпова.
вдався у війну. Бігав з іграшковим автоматом, виграв я битву не одну. Мріяв стати воїном, солдатом, то була лиш казкою війна. Ми собі верталися із бою, і не знав тоді я, що вона
номінації «Сольний спів» Дмитро Назарик, місто Покров. Дмитро навчається співу 6 років. В його репертуарі відомі пісні сучасних, українських та зарубіжних композиторів, українські народні пісні та романси. Він брав участь у багатьох всеукраїнських, міжнародних, відкритих обласних фестивалях-конкурсах. «Срібні джерельця», «Чорнобильські мотиви», «Зірка України», «Діти єднають України» та «Зв'язні мости». Дмитро бажає продовжувати навчання співу і готується до вступу у мистецький музичний навчальний заклад. Українська народна пісня на вірші Тараса Шевченка «Думи мої, думи мої». Викладач Антоніна Жуковська, концертмейстер Наталія Дев'ятко. Як свою дитину.
вокальний ансамбль. Ансамбль скрипалів старших класів «Глісандо», дитяча музична школа міста Покров. Арно Пападжанян, танець, викладач Інна Коровод, концертмейстер Анастасія Бойко-Костіна. Thank you.
учасник конкурсу фестивалю «Дніпрова пісня» камерний оркестр «Сонет» під керівництвом Бігеєвої Лілії Іскандерівни, дитяча музична школа номер 2 імені Андрія Яковича Штогаренка. Камерний оркестр «Сонет» працює з 2001 року. В їх репертуарі мелодії народів світу, твори українських та зарубіжних композиторів, класика та фольклор. Подорож вночі. Японія. Святкова ніч Хана Мацурі. Викладач Лілія Бігеєва. Концертмейстер Олександр Лебединський.
Олексія Козиря, дитячої музичної школи номер 8. Олексій – багаторазовий лауреат обласних, всеукраїнських та міжнародних конкурсів, серед яких такі як обласний конкурс «Музичний калейдоскоп», міжнародний конкурс «Осінні серпантини» та «Золота пектораль», всеукраїнський конкурс «Чарівний камертон», міський конкурс «Музична веселка». Михайло Товпенко, Тарантелла, викладач Тетяна Кучеренко, концертмейстер Ірина Сергієнко. Thank you.
виконавці конкурсу фестивалю у номінації «Сольний збір» Маріанну Просол, дитяча музична школа міста Покров. Маріанна – учасниця та ведуча солістка дитячого народного вокально-фольклорного ансамблю «Веселі нотки» центру комплексу позашкільної освіти місто Марганець. Маріанна музично обдарована, талановита дівчина, закохана в пісню. З раннього віку вона співає в ансамблі, навчається в музичній школі по класу фортепіано. В репертуарі Маріанни безліч народних та сучасних пісень. Українська народна пісня «Ой, яка тиха на морі година». Викладач Ганна Карпова. Ой, яка тиха на морі погода, бо немає миленького дома, бо немає миленького дома. Ще й тихіша погодонька буде, як мій милий
Слова Юрія Рибчинського,
«Дніпра жива вода» в аранжуванні Людмили Дударенко. Викладач Людмила Дударенко. Концертмейстер Вікторія Башинська.